Вітаю! Ви дивитесь новини тижня. У студії працює Марія Котенко. Коротко про головне. В обласному центрі відбулось відкриття окружного пластового року 2018. У Тернополі відбувся турнір пам'яті бійця добровольчого батальйону «Айдар» Андрія Юркевича. Команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу» стала лауреатом Всеукраїнського фестивалю юнацьких та учнівських команд КВК «Жар-птиця». Сьогодні до Тернополя з'їхалися майже 400 представників скаутських організацій «Пласту» з різних куточків області. На театральному майдані відбулося урочисте відкриття нового пластового року. Побувала на урочистостях і наша знімальна група. Ми знаходимося на театральному майдані у Тернополі. Сьогодні сюди з'їхалися представники пластунських організацій з усієї області. Буквально за кілька хвилин вони відкриють пластовий рік. В очікуванні святкового дійства пластуни діляться враженнями. Відкриття пластового року – це вже відбувається в 16-те завдяки нам, нашому куреню, який заснував цю традицію. Наша пластова сім'я завжди бере участь у всіх пластових акціях. Ми з чоловіком вже більше 25 років в пласті, а наші діти фактично народжені в пласті, і ми всі в ньому виховуємось. А я чекаю прихід в юнацтво. Це є... Ми 6 років проходимо ніби підготовку це в новацтві. Це ніби новацтво, це ніби таке як навчання до дорослого життя. Будинь цікав. Побачу нових друзів, побачу, поїду багато мандрівок, побачу багато нових місць, побуваю на таборах різних. І сьогодні ми приїхали на відкриття пластового року, яке приурочене до морського пластування. Ми дуже передчуттям гарним очікуємо подальших подій. Це є свого роду початок такого сезону, коли ми будемо щотижня займатися, проводити сходини, тому що літнє таборування вже закінчилося. І тепер в нас будуть сходини щотижня, ми будемо щотижня зустрічатися, проводити різні гутірки, ігри, зустрічі з різними людьми. Тобто цікаво проводити час і проводити національно-патріотичне виховання в такому дусі за пластовою методикою. Пластуни вишикувалися на урочисту лінійку. Бунчужний вітає учасників дійства. Скоп! Скоп! 60-ті всі! Скоп! Звучить гімн об'єднання скаутів «Пластун». П'яті отці – владика Дмитро та владика Нестор – молитвою благословили пластунів на добрі справи та окропили їх освяченою водою. На Майдан урочисто виносять пластунський прапор. Представники пластунських осередків отримують відзначення за досягнення у розвитку скаутського руху. Уряди пластунів прийняли нове поповнення. Це діти віком від 3 до 5 років. Слава, слава, слава! Сьогодні мені вручили хустку пташата і я дуже рада. Зараз я поїду в табір і буду там 2 дні. Там ми будемо грати і проводити квест. Я думаю, що буде дуже цікаво. Сильно, класно, коректно. Сильно, класно, коректно, класно. Цьогоріч ми вирішили присвятити це свято 100-річчю від підняття українського прапора Чорноморського флоту. Ми переслідуємо мету історичного виховання, щоб діти знали, що саме 100 років тому був піднятий прапор українського Чорноморського флоту, щоб вони знали, що Крим – це дійсно наш, що ми маємо потужний флот. І також у нас є ніби побічна мета – це є фізичний розвиток, оскільки наступні 2 дні діти будуть практикуватися в конеокарстві, в байдарках, їх будуть вчити, як це правильно робити, як ходити на них, як дотримуватись техніки безпеки і багато чого подібного. Будь ласка, стаємо всі гучніше. Пластовий рік відкрито. Зараз пластуни вирушають до Пронятина. Там вони таборуватимуть упродовж 2 днів. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. З нагоди 4-ї річниці створення 44-ї окремої артилерійської бригади відзначили більше 200 військовослужбовців. Урочистості відбулись на Рівненському загальновійськовому полігоні, повідомляє пресофіцер Тернопільської окремої артилерійської бригади Юрій Кульпа. Під час урочистості завітали до бійців колишні військовослужбовці
ветерани бригади, які складали основний кістяк щойно створеної бригади на Яворівському полігоні в 2014 році. Подружні офіцери потисли руки один одному. Під час урочистої частини командувач оперативного командування «Захід» генерал-лейтенант Олександр Павлюк, командир військової частини полковник Сергій Баранов, а ряд гостей та запрошених вручали бійцям нагороди, відзнаки різного рівня. Близько 200 військовослужбовців отримали їх із найкращими побажаннями з нагоди створення військової частини. Зазначу, військове з'єднання артилерійських військ Збройних сил України створене у вересні 2014 року. Бригада входить до складу оперативного командування «Захід». Сьогодні в обласному центрі відбувся турнір пам'яті бійця добровольчого батальйону «Айдар» Андрія Юркевича. У ньому взяли участь 6 команд. Турнір відбувся вчетверте. Зазначу, тернополянин Андрій Юркевич загинув в АТО під час виконання бойового завдання. 6 команд у складі представників громадських організацій, облдержадміністрації та міської ради вийшли сьогодні на футбольне поле, аби ще раз довести приклад патріотів, таких як Андрій Юркевич, гідний наслідування. Серед уболівальників – батько героя. Син був спортсменом за свого віку, з 20 років. Він почав займатися так дуже усердно, дуже... Принципово для нього це було, і футбол він любив, на футболі бував, займався спочатку різними тяжкими видами спорту в спортзалах, потім почав займатися фрифайтом в характернику, де приймав участь в змаганнях, і все, ну, був до останніх днів він був людиною спортивною, яка тримала себе в формі, яка віддавала цьому багато часу. І сам тренуючи, вже почав тренувати дітей. Дуже щасливий і радий з цього, що пам'ятають люди про мого сина. Віктора Мацикура з Андрієм Юркевичем поєднала дружба. Андрій був надзвичайно творчою людиною. Мене дивувало те, що він може сформулювати думку, він може написати. Після його участі в Майдані я просто з великим подивом для себе прочитав, дізнався про те, що от його тексти, він планує видати книжку про те, як для нього пройшов Майдан. Андрій був надзвичайно сильним характером, чоловіком. Я думаю, це те, що в принципі привело його в Збройні Сили, це те, що привело його в добровольчі батальйони, бо він розумів, що відсиджуватись вдома в цей момент, коли українська армія не готова захищати, не можна. Це злочин і в першу чергу по відношенню до себе, до свого такого дійсно чоловічого характеру. Гравець команди переможця «Арсенал» Андрій Малик каже, перемога у турнірі для нього та його товаришів не головне. Ми прийшли, тобто, ну, не виграти, а прийшли вшанувати пам'ять, побачити з людьми, з футболістами, тобто, щоб разом, ну, пережити цей момент, бо це так не дуже приємний турнір. Помер боєць АТО, який захищав нашу країну. Нагороди переможцям турніру вручила дружина загиблого героя Христина Юркевич. Вам книжечка. Дякую вам за участь. І кубок переможцям. З рук батька Андрія. Турнір з міні-футболу, присвячений пам'яті загиблого бійця Айдару Андрія Юркевича, відбувається уже вчетверте. Тернополянин Андрій Юркевич пройшов випробування Майданом. У червні 2014-го потрапив добровольцем в АТО. У вересні цього ж року загинув під містом Щастя Луганської області під час виконання бойового завдання. Тоді йому виповнилося 32. Любов Гадомська, Андрій Прокопів, новини. Команда Тернопільського правового ліцею номер 2 «Кадри веселого народу» стала лауреатом Всеукраїнського фестивалю юнацьких та учнівських команд КВК «Жарптиця», що відбувся у Затоці на Одещині. Діти увійшли до п'ятірки кращих із 30 команд-учасників. Учні зіграли на сцені власноруч написані жарти Західного регіону та Тернопільщини, зокрема. Команда, яка є учасниками Всеукраїнської асоціації КВК України, повернеться до Тернополя завтра, повідомила керівник Наталія Білоус.
Діти привезуть до Тернополя масу позитивних емоцій, саме знайомство з новими друзями. І саме найбільше те, що нам запам'яталося, це те, що ми вперше за історію КВН, маєте на увазі учнівських команд, стали лауреатами цього всеукраїнського фестивалю. Перемогу було вибрати дуже важко, адже в п'ятірку дійти досить нелегко, тому що було досить багато імпровізаційних конкурсів. І якщо діти не справлялися з тим завданням, вони отримали звичайно низькі бали. Але якось команда з Тернополя, учні правового ліцею, зібрали всі сили, всі свої здібності. І саме на цьому фестивалі ми показали драйв, західноукраїнський такий діалект. Напевно, що нам це допомагало підтримка наших батьків, підтримка педагогічного колективу ліцею і, звичайно, купа-купа емоцій наших друзів, які навіть тут нас підтримали. Далі у новинах цього тижня, зокрема, про таке. Учора 247 матерів Тернопільщини, які народили з 1 вересня, отримали пакунки малюка. У Тернополі профілактичними щепленнями охоплено 74% дошкільнят. Від 190 до 250 гривень в місяць платитимуть батьки за групи продовженого дня у тернопільських школах. Майже 40 працівників ринку «Мотор» перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі в понеділок 10 вересня. Учора 247 матерів Тернопільщини, які народили з 1 вересня, отримали пакунки малюка. У наборах є дитячий одяг, підгузки, засоби гігієни та необхідні на перший час засоби для догляду за немовлям. Серед них 25 речей. Весь комплект упакований у коробку-колиску з картону. Детальніше у сюжеті Богдана Буденчука. З 1 вересня в області народилося 280 дітей. Тетяна Родюк із села Зарубинці з Барайського району 10 вересня народила хлопчика. Сьогодні отримала пакунок малюка. Приємно здивована такому пакунку, і я вважаю, що вони потрібні насамперед молодим сім'ям, в яких народжуються дітки, тому що тут дуже багато необхідних речей для на перший час для малюків. У пакунку є все від памперси, салфетки, одяг, бодіки, штанішки, бачу носочки, пеленки, ну все необхідне для малюка на перший час. Навіть одіялка є, і рушнички для купання, і, ну, все необхідне, і ножнички, ну, дуже багато якісних і необхідних речей. На перший час достатньо цієї коробки для малюків. Пакунок малюка коштує 5 тисяч гривень, каже директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський. По мірі поступлення цих пакунків, вони будуть до того, як лише пологові будинки не забезпечені, вони будуть, мами з дітьми, які виписані з пологових будинків, будуть забезпечені за місцем проживання. Очікуємо також до кінця вересня повну поставку, це 782 пакунки, які також будуть роздані по пологових відділеннях, якщо всі будуть забезпечені вже ті, які були виписані після своєї виписки раніше, коли не було пакунків. 17 таких бейбі-боксів передали у Борщівський район. На сьогоднішній день, від початку вересня, у нас народилося 17 дітей. І ці всі пакунки, які ми сьогодні одержуємо, ми починаємо сьогодні їх вручати родинам. Богдан Буденчук, Андрій Бодак. Новини. Директор обласного департаменту соціального захисту населення Вадим Боярський зазначив, що до кінця року очікують народження ще понад 3 тисяч дітей в області. Наразі угода щодо підтримки родин, де є новонароджені, укладена між облдержадміністрацією та Кабінетом міністрів України на суму 15 мільйонів гривень. У Тернополі станом на вчорашній день профілактичними щепленнями охоплено 74% дошкільнят. У школах значно менше, за словами міського педіатра Олени Федорової, це призводить до зростання кількості вірусних захворювань. Зокрема, на кір від початку року у Тернополі занедужило 122 дитини. Детальніше у сюжеті Любові Гадомської. 6 вересня цього року очільники Міністерства охорони здоров'я та освіти підписали документ, яким заборонили приймати до дошкільних навчальних закладів дітей, що не мають профілактичних щеплень. Для того, щоб побачити, як виконують цю вимогу на місцях, ми завітали до одного з дитячих садочків Тернополя.
Тернополянка Наталя Фриїшин переконана, робити щеплення дітям, які відвідують дитсадок, треба обов'язково. Мої дітки ходять в цей садочок, і одному два рочки, другому чотири, і всі мають щеплення. Я вважаю, що це потрібно, і може є якісь батьки, які не згідні з цим, але я вважаю, що це так має бути, тому що різні випадки бувають, і потім батьки каються, що того не зробили. Коли батько трирічного Артема привів влаштовувати сина у дитячий садок, йому відмовили. Хлопчик не мав усіх щеплень. Сказали, що потрібне щеплення. Пішли, зробили щеплення, зараз вже в садочку. Воно і добре, без щеплення не приймають. Хто його знає, яка обстановка може бути далі. Старша медсестра дитсадка номер 10 Надія Козіцька розповідає, до садочка без необхідних щеплень не прийняли жодної дитини. Без щеплень у нас таких дітей нема. У нас кожна дитина має якесь щеплення. Кір всі мають, щеплення від корів мають всі. А є такі проблеми з батьками, що одні відказуються від щеплень, у других діти хворі. І ми стараємося їм пояснити, що вони йдуть в дитячий садочок і потрібно принести комісію ЛКК. Олена Захарійчук привела до дитячого садка сина без щеплень. Ми на даний період не маємо всіх прививок, в зв'язку з тим, що ми боялися проходити щеплення тими вакцинами, яким, наприклад, я не довіряю. Чекали на вакцину більш якісної, якості кращої, вищої. В даний період їх немає, тому ми проходили спеціалізовану комісію. На жаль, черги великі, щоб пройти ті комісії, потрібно стояти в черзі і по 2 тижні, і по 3. Ось, але ми її пройшли, і тому ми потрапимо з понеділка вже в навчальний заклад. За словами головного педіатра Тернополя Олени Федорової, рівень вакцинації дошкільнят і особливо школярів не є достатнім, аби забезпечити колективний імунітет. Процент щеплених дітей достатньо високий. Колективний імунітет працює тільки за умов, коли 95% дітей щеплено. А в нас, на жаль, зараз тільки 74% дітей охоплено. В школах ситуація трошечки гірша. Тому що як такої ревакцинації, яка була в 6 років, має менший відсоток дітей. Через то там і ймовірність спалаху більше. Любов Гадомська, Андрій Бодак, новини. Як повідомила заступник начальника міського управління освіти Ірина Сум, наразі фахівці управління здійснюють моніторинг загальноосвітніх закладів, аби визначити категорії дітей, які не мають профілактичних щеплень. Від 190 до 250 гривень в місяць будуть платити батьки за дітей, які відвідуватимуть групу продовженого дня у тернопільських школах, повідомила начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк у понеділок 10 вересня. Це 60% коштів за перебування їхніх дітей у школі в післяурочну пору. 40% оплачуватимуть з міського бюджету. Зараз у школах підписують угоди з директорами та встановлюють розмір батьківської плати відповідно до кількості годин роботи педагога на групі. Чи впливає батьківська плата на подачу заяв до групи? Продовженого дня ми дізнавалися, відвідавши тернопільську школу номер 4. У четвертій школі 430 учнів початкових класів. З них 130 подали заяви на групи продовженого дня. Це не враховуючи 26 із них, які мають соціальні пільги. Цього навчального року тут створили 3 групи продовженого дня до 17-ї години, чергову до 18:30, і ще одна працюватиме зранку для третьокласників, які у другу зміну. Після того, як з'явилася оплата на групу продовженого дня, дійсно заяви не дуже зменшилось, тому що завжди у нас було дуже багато дітей на групу. Минулого року ми мали 5 груп. Цього року ми сформували 3 групи. Середня наповнюється десь поза 30 дітей в нас. Батьки працюють. Через те ми не можемо залишити дітей поза увагою. Ми тільки моніторимо ситуацію. Справа в тому, що перший день. Ви розумієте самі, що не всі діти прийшли в школу, дехто захворів. Частина дітей, батьки ще думають, чи віддавати дітей на групу, чи, можливо, бабусі, дідусі будуть ними займатися. Але лева частина, я так рахую, десь біля 80 дітей все-таки є в школі на групу продовженого дня. Андрій Семчук каже,
що попит батьків на групи продовженого дня з появою батьківської плати у їхній школі наразі не зменшився. Тому й об'єднують перші і другі класи в одну продовжену групу. Ми зараз в четвертій школі на групі продовженого дня. Оце відпочивають і розважаються діти з двох класів першого і другого інтелект-класу. Другокласниці Поліна Костюк та Олександра Ділай на групі продовженого дня другий рік поспіль. Ми тут гуляємо, ходимо вчителькою гуляти. Тут на парк Шевченка біля школи, ще ходимо біля озера гуляти. Але спочатку ми робимо уроки, а потім ще гуляємо. Мені подобається бути на свіжому повітрі. Подобається гуляти, подобається робити уроки, подобається вчитися. Школа – це для мене як дім. Василина Джмелик працює на групі продовженого дня 5 років. На її думку, те, що група з цього року стає платною, впливає на вибір батьків, які мають можливість залишити дитину вдома. На мій погляд, я бачу, по кількості зменшилось, бо не всі, можливо, можуть заплатити ту суму, яка... Хто мав колись можливість забирати дитину і просто погуляти, то собі гуляв, дитина сиділа. Тепер вони мусять забирати, тому що це вже стало платним. І моя думка, що це зменшилася кількість. Але поки що не можемо сказати, сьогодні перший день. Олександра Копча у перший день роботи групи продовженого дня прийшла за своєю донькою-першокласницею завчасу. Якщо чесно, вагатися ми не вагалися, ми навпаки шукали школу і дуже раді, що є група продовженого дня. На рахунок оплати, ну я розумію, що зараз, знаєте, в нас є батьки по-різному, є різні ситуації, і для одних це дуже дорого, для других другі собі більш можуть це дозволити, але так як в нас ситуація, коли я з чоловіком, ми з чоловіком працюємо обоє до 5-15, і дитину в нас немає з ким залишити, то мені здається, що це дуже добре, тому що знаємо, що дитина під наглядом, то дитина погуляла, дитина погралася, не сидить принаймні як то в телефоні, чи в комп'ютері, чи мультики. Розмір батьківської плати залежить від кількості годин роботи вчителя на групі продовженого дня, розповідає начальник міського управління освіти і науки Ольга Похиляк. Фінансове управління нашого управління освіти і науки зробило певні розрахунки за години перебування на групі продовженого дня. Як правило, учні перебувають в межах 4-4,5 годин. Розрахунок буде наступний. Приблизно це буде вартувати десь гривень 190 з батьків. Якщо школи роблять чергові групи, це 6 годин, це практично до 18:30, власне, вартість буде більша в межах 250 гривень. Батьки будуть підписувати угоди з директорами шкіл на проплату і, відповідно, будуть подавати, вже подають на сьогоднішній день заяви. І хочу наголосити, що всі категорії соціально незахищених дітей будуть безплатно відвідувати групу продовженого дня. Світлана Шумна, Юрій Багрій, новини. У вівторок, 11 вересня, у Шумську відкрили другий на Тернопільщині інклюзивно-ресурсний центр. Він створений для навчання дітей з особливими освітніми потребами. У ньому займатимуться 235 дітей, центр коштує понад 260 тисяч гривень. 160 виділили із державної субвенції, 100 – з місцевого бюджету, повідомила директор центру Олена Громяк. Ми зараз у Шумську, тут відкривають другий в області інклюзивно-ресурсний центр. За моєю спиною відбувається урочисте відкриття, присутні діти, які навчатимуться у центрі. Інклюзивно-ресурсний центр облаштували в приміщенні колишнього гуртожитку. Це шестирічний Назар Нагиналюк. Він один із дітей, які будуть відвідувати центр. Мені подобається. Я люблю м'ячики, люблю те, кацаюсь. Лікувалися ми в Рівному, їздили, ходив в школу на інклюзивну освіту, поступив. Поки з дітками грається, просто він, бачите, мене дуже активний. Його в школі всидіти тяжко. Мені треба, щоб він свою енергію мав, де діти. Логопед обов'язковий, психолог.
У Шумській громаді 17 дітей на індивідуальній формі навчання, троє на інклюзивній формі, 95 дітей з інвалідністю та 120 з порушенням мовного розвитку. Ці діти будуть відвідувати інклюзивно-ресурсний центр. Займатимуться факультативно, розповіла директор центру Олена Гром'як. Основним завданням центру це буде комплексна діагностика, визначення рівня розумового розвитку. Також відповідно потім будуть створюватися індивідуальні програми навчання, і дітки будуть працювати з фахівцями, логопедом, вчителем лікувальної фізкультури, психологом. Також будуть надаватися методичні рекомендації по роботі для педагогів і консультації для батьків. На відкритті центру був віце-прем'єр-міністр України В'ячеслав Кириленко. За його словами, інклюзивно-ресурсні центри створюють по всій Україні. На розвиток інклюзивної освіти в Україні виділили 500 мільйонів гривень. Інклюзивно-ресурсні центри зараз почали створюватись, бо ми прийняли зміни до закону про освіту, де передбачена інклюзивна освіта, інклюзивні класи, інклюзивно-ресурсні центри. Зараз виділена субвенція 500 мільйонів гривень на питання інклюзивної освіти. Тобто створюються інклюзивно-ресурсні центри, де 70% видатків – це на закупівлю методичних матеріалів, дидактичних матеріалів, обладнання для діток із особливими потребами, а десь 30% – це надбавки викладачам, педагогам, які будуть працювати, в тому числі і в цих інклюзивно-ресурсних центрах, із діточками з особливими освітніми потребами. Соломія Струс, Юрій Багрій, новини. Зазначу, перший в області інклюзивно-ресурсний центр відкрили в Гусятині 3 вересня цього року. Загалом на Тернопільщині їх має бути 20. У понеділок, 10 вересня, майже 40 працівників ринку «Мотор» о пів на першу перекрили дорогу на вулиці Будного у Тернополі. За словами однієї із протестувальників Світлани Троян, люди протестували проти будівництва біля дороги. Там була наша кореспондент Соломія Струс. Світлана Троян працює на ринку «Мотор». Вона каже, що вийшла на протест проти будівництва біля дороги, бо споруда блокуватиме під'їзд до ринку. Якщо вони то забудують, саме на пішоході поставлять машини. Як пройти? Скажіть, будь ласка, як пройти? От ми зранку прийдіть, що тут, який рух? Лікарня, люди ходять хворі, люди там базар, тут базар. От ми вийшли на акцію протесту, щоб нам не забудовували ні дороги, ні пішохідний, нічого. Ну, мусять бути якісь норми. Протест тривав приблизно годину. Люди розійшлися після спілкування із патрульними поліцейськими. Ми отримали виклик на лінію 102 про те, що по вулиці Будного напроти ринку «Мотор» перекритий рух у зв'язку з тим, що проводиться незаконна забудова ділянки, на їхню думку. Ну, були виконані їхні умови, які вони вимагали. Ну, на даний час рух розблоковано, проводиться перевірка по даній ситуації. Соломія Струс, Андрій Бодак, новини. Прес-секретар Тернопільської міської ради Мар'яна Зварич прокоментувала ситуацію. За її словами, забудовник отримав дозвіл на встановлення тимчасової споруди біля ринку на вулиці Будного. Це всі новини цього випуску. У студії працювала Марія Котенко. Більше дивіться на нашій сторінці у Facebook. Новини ТТБ, обласне радіо. На все добре.